Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі каналу «Поділля Центр» ви дивитесь програму «Сцена». Програма, в якій ми говоримо про болючі актуальні питання нашого сьогодення. І саме сьогодні ми спробуємо поговорити про один з напрямків виробництва електроенергії, точніше його майбутнє, його доречність і його безпечність. Мова йтиме про атомну енергетику. І Хмельниччина, безперечно, одна з тих областей, де про це потрібно говорити, тому що на нашій території є Хмельницька атомна електростанція, і хоча й не зовсім далеко від Хмельницької атомної електростанції, є ще Рівненська атомна. Отож, саме про це і буде йти мова в нашій студії. Що ж, вітаю всіх в ефірі ток-шоу «Сцена». Традиційно для вас її ведуть Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Сьогодні говоримо про перспективу атомної енергетики, можливо, взагалі енергетики в цілому, про ті всі підводні течії, про які говорять вже багато-багато років. І, словом, будемо говорити багато про що, але все, що стосується енергетики, допоможуть нам у цьому запрошені до нас в гості експерти. Отже, представлю їх. Це Олег Рахлінський, заступник генерального директора з капітального будівництва Хмельницької атомної електростанції, Василь Сидор, міський голова Славути, та Лев Бірюк, народний депутат 4, 5, 6 скликань. Варто зазначити, що ось так активно про атомну енергетику саме на теренах Хмельниччини почали говорити не тоді, коли почала будуватися атомна електростанція, не тоді, коли вона почала давати перший вже струм, а на початках, розбудови незалежності, коли відбулося голодування, відбулося пікетування, відбулися такі масові протести проти розвитку, проти добудови атомної електростанції. Другого блоку ти маєш на увазі. Другого блоку. Ось таким дивним чином до того часу ніби все складалося добре, потім, можливо, тому що люди стали більш обізнані. Але маємо на сьогодні ситуацію. Маємо два енергоблока, які працюють, маємо бажання і плани щодо розбудови побудови третього, четвертого, і маємо тих, хто за, і маємо тих, хто проти. І тому, перше запитання до наших спікерів. Безперечно, кожен з вас, як кажуть, пам'ятає початок того активного такого протестного характеру, коли одні виступали за будівництво, за добудову, інші проти добудови. На вашу думку, чим це було виклик? Тому що кожен з вас був дотичний в тому часі десь до цієї події. Одним з таких протестних, сторони протестної був пан Лев Бірюк, тоді член Національного народного руху України, один з організаторів цієї акції. Чорнобиль викликав таку реакцію. І тому люди почали думати, а чим загрожує нам такий тихий, мирний атом? Тому що коли ви сьогодні почали говорити, що всім нам треба, щоб електрика була вдома, щоб видно було, щоб тепло було і так далі. Так а що, зараз немає електрики? Без двох блоків Хмельницької є електрика. І її достатньо. Маєте на увазі без третього, четвертого, так? Без третього, четвертого. Є перші, другі, вони працюють, є електрика. Крім того всього, в нас ще три, правильно, Запорізька, Південно-Українська, да, в атомній станції, наша, Рівненська. В нас достатньо електроенергії для того, щоб продавати її, наприклад, в Австрію, яка сама має два блоки, які ніколи в житті не запускала, і на всяк випадок собі тримає, а купує в нас, бо австріяки розумні, а ми теж розумні, і тому ми будуємо. Я хочу сказати, чому ми були проти, чому от тут є ще один учасник голодування, Віктор Кліч сидить, 18 діб голодували. Але головними вимогами тоді, коли голодували тут на площі, були перше – це була клінкетно-запорна апаратура, тому що вона була стара на першому блоці, і другий, який будували, вона старих була гостів. Було питання про кіп-апаратуру, тобто вимірювальну апаратуру. Було питання про забезпечення пожарної безпеки. І було обов'язковим питання про те, що хмельничани чи подоляни, всі, які носять назву атомна станція Хмельницька, значить в Кам'янці-Подільському теж, якщо він поїде завтра чи післязавтра в надії на те, що продасть м'ясо чи якусь сільхозпродукцію в Австрії, то в нього ви звідки? Хмельниччини, там же атомна станція. Кажуть, що вона чиста. Вона чиста, да, но
буває і нечистий попутав, крім нас, таких розумних, ще і в Японії, і в Америці, і не один реактор зірвався. І зараз я хотів би побачити ліс рук ваших, хто скаже мені, що атомний реактор, атомна станція безпечна на 100%. Підніміть руки. Хто? Такого безпечного... Безпечна атомна станція. Є таке? Нічого немає. Безпечне, безпечне тільки місяць, якщо на нього не попаде метеорит великий. Як я завжди готуюся, коли йду. То от я тут приніс одну штуку, яка теж безпечна в нас. В нас шість морів на Дніпрі. Шість. Київське море, Канівське, Дніпропетровське, Каховське і так далі. Шість штук їх. Так от, рівень моря Київського і рівень Каховського відрізняється на 86 метрів. Скажіть мені, будь ласка, 100% є гарантія, що літак, який летить через Київське море, колись не впаде або на плотину і зрушить її? І що буде з Україною після цього? А будувалися ці шість морів і шість плотин з 49-го і закінчили в 77-му році. От вони в мене, отут намальовані. І пише академік, ребята, нам треба бетонувати терміново. Це писали в 91-му році. Терміново бетонувати, таку саму робити плотину, як на Запоріжжі. До цієї, я закінчую, да, до цієї пори. До цієї пори не бетоновані, до цієї пори гарантій немає, і я не знаю, куди завтра поїдуть моїх четверо внуків, якщо, впаси Боже, на Рівненській чи на Хмельницькій атомній скоїться таке лихо, яке вже скоїлося в нас на Чорнобильській, в Японії зовсім недавно, і в Америці посередині між нами. Ну, як хочеш розсмішити Бога, збудуй плани, але менше з тим ми живемо і плануємо щось. Пане Василю, ви пам'ятаєте ті часи, як, ну, безпосередньо мешканець, я кажу, поруч біля атомної електростанції. Дякую. Ви знаєте, воїнствуючий дилетантизм з підтекстом політичним, він приводить до непередбачувальних наслідків. І дуже важко сьогодні зрозуміти, коли політик або людина, яка ніколи не бачила атомну енергетику або атомний блок, говорить, що це таке безпечно, страшно, опасно. Якщо так мислити, то і опаска була людині в перевісновщині ладі, в будь-якому, що його там динозавр чи ще хтось з'їсть, правильно? Тому я б не хотів би говорити про сторону технічну, тому що це є питання спеціалістів, фахівців, які, розробляючи проєкт, робивши експертизу, вони за це відповідають. Ми не один раз мали нагоду з ними спілкуватись. Я вірю сьогодні науці, я вірю сьогодні спеціалістам, я вірю сьогодні керівництву НЕК, я вірю керівництву атомної станції. І в мене ніяких сумнівів нема, що сьогодні воно на дуже високому професійному рівні. Я рахую, що в 91-му році це була дуже ганебна дія, це неправильна політика була, що зупинили, значить, будівництво. Це дуже велика шкода була для енергетики України в цілому, тому що блок був готовий, треба було 2 місяці заповнити, і потім не було би, значить, цих мільйонів вкладень і так далі. Чому сьогодні ми маємо проблему, і що я сьогодні хотів би довести до громади? Виконання зобов'язань державою і виконання законів, ті, що прийняті сьогодні на рівні Верховної Ради. От, напевно, це саме більше сьогодні турбує людей, і, напевно, це саме велика проблема, яка сьогодні існує. Тому в нас є недовіра. Чому вона сказується? А не виконуються сьогодні закони. Трошки робимо такий невеличкий екскурс в історію. Я просто прошу, якщо можете згадати протестні акції, тоді ось були. Що, які ваші думки були? Ви теж от причетні до того, бачили, як будувалося? Зрозуміло. Я в той час працював на атомній станції. Я пам'ятаю ті всі события, які там відбулися. Ну, ви знаєте, що стояло у витоків цих подій, я не можу цього сказати. Я просто можу догадуватися. Це особисто моя думка. Та недовіра, про яку, власне кажучи, всі говорять. Це була аварія Чорнобильська станція. Ну, в тому числі, як сказав Василь Богданович, хтось підігрівав цю ситуацію, хтось заробляв собі якісь політичні дивіденди. Чорнобиль. Були всякі різні моменти, але я хотів би якби акцентувати на одному моменті, який мені дуже запам'ятався. Один із керівників цих протестних акцій, він сьогодні працює на атомній станції, і він є вже дуже якби поборником розбудови атомної станції. То ви бачите, як міняється в людини в залежності від ситуації думка, його погляди, його відношення, його громадська позиція. Це такий самий характерний приклад. Був ворог атомної енергетики і став другом. Може, такі обставини склалися, людині фахівець потрібно працювати. Тобто він має роботу, має достойну заробітну платню, в нього тепло,
дешева теплоенергія, і його в життя влаштовує. Ви знаєте, а тоді чомусь його життя... Дешева енергія в кого? Враховуючи те, що тут на зелених... Теплоенергія у вас дешева? Що ви кажете? Пане Олеже, враховуючи те, що тут в наших умовах навіть на зелене світло, на світлофорі переходити не завжди безпечно, тому, власне кажучи, абсолютно нормально. Що змінилося? Чому ось сьогодні знову ж таки виникає питання, чи варто, чи не варто? Крім того, наскільки нам відомо, перший блок уже завершує, є якийсь певний термін експлуатації, наскільки можна. Питання. Ось, будь ласка, з приводу саме цього терміну. Думка. Не ми заявили, що потрібно розбудовувати атомну енергетику. Це прописано в енергетичній стратегії. Це досліджено. Там сказано, що споживання електроенергії та на період до 2030 року воно значно зросте. По підрахункам, це якщо по відношенню до 2005 року, коли вона формувалася, ця енергетична стратегія, то мало енергоспоживання виросте в 2,5 рази. В зв'язку з цим десь потрібно брати ці генеруючі потужності. Де їх брати? Я згоден, що потрібно розвивати альтернативні джерела електроенергії. На 100% згоден. Але вони не покриють оці от попит, який має бути в розвинутій нормальній державі. Воно не покриє цей попит. Тобто в нас вибору, крім як розвивати на даному часі атомну електроенергію, немає в нас вибору. Чим більше, що в Україні сьогодні є можливість виробляти власне пальне для атомних станцій. І сьогодні держава цим переймається і цим займається. Ось. В нас сьогодні недобудований третій блок, він фактично половина трудозатрат вкладена в цей недобудований третій блок. Да, по вартості там набагато менше, але ж представте собі, що таке, що якщо він в Радянському Союзі поточним методом будувався 5 років, то це фактично 2,5 роки будівництва в цей блок вже вкладено в третій. Ось. Сам Бог велів з такою великою будівельною готовністю завершити і добудувати цей блок. Тим більше, що я скажу, що в стратегії це все прописано, проаналізовано, з урахуванням того, що будуть виводитися потужності. Ви ж дивіться, ми там продлили на 20 років два ровенських блоки, на южній станції продлили на 10 років. Ну, через якийсь час, там, до 2040 року, нам вже прийдеться виводити з експлуатації блоки. Чим їх замінити? Замінити вітряками? Можливо, але я не впевнений, чи цього буде достатньо. Знаєте, що я хотів би спитати? Пан Олег сказав про збільшення споживання електроенергії. Наприклад, в Хмельницькому великі підприємства не відкриваються. Мені здається, що раніше було більше споживання, коли величезні, зміни були. Коли величезні заводи працювали. Звідки може бути збільшення споживання електроенергії, наприклад, у Славуті? Значить, я наведу вам декілька цифр, якщо говорити в загальному по місту. Да. Якщо говорити про газові енергоносії газу, то вони зменшились в два рази. 45 мільйонів кубів до 25 мільйонів кубів газу. А якщо говорити про використання електроенергії, то з 150 мільйонів до 152 мільйонів. Так? На мільйон збільшується. Але збільшується за рахунок споживання населення. Підприємства максимум вкладають енергозберігаючі технології. Вони сьогодні працюють над тим, щоб відійти від енергозатратного обладнання. Вони досить серйозно працюють над енергозаміщаючими технологіями і так далі. Але споживання населення збільшує, тому що використовування обладнання і побутового обладнання. Але з іншої сторони, не треба відходити від того, що і виробництво також на місці не стоїть. Деяке виробництво зупиняє свою роботу, але більшість виробництва також споживає. Тому в загальному, то що базова ціна, якщо я назвав ціну по 150, то вартість збільшилася, на суттєво збільшилася плата. При тому, що електроенергія мінімально споживається, вартість суттєво збільшується. Я хотів як політик сказати про те, що прислуховуватися треба ж не тільки до власного голосу, чи шукати спеціаліста, одного і вузького спеціаліста. Академік Олександров колись в свій час, який був причетний до реакторів, які стояли на Чорнобильській, наприклад, да, то він теж заявляв, отак сидячи в кріслі, каже, я ж спеціаліст, а ви політики. І я вам кажу, біля мого реактора можна поставити ліжко, і я буду біля нього спати. Ну він не ліг спати, бо взірвався Чорнобиль. Ну він кричав, я спеціаліст і я академік. Тому я не вірю цим спеціалістам, які, знаєте, конкретики не говорять, а кажуть, надо, треба. Ви голосуєте за 100% гарантії? Та в світі немає такої гарантії ніде. Ви ж спеціаліст. Немає гарантії 100%. А тепер я назву тільки ще одну тезу. Для того, щоб відкрити завтра третій, четвертий блок, ВВР
вона охолоджується водою, да? Водою, правильно? Я не спеціаліст, я політик. Я політик. І я кажу, Горень сьогодні на 40% вже задіяна по воді двох блоків. Горень не пливає. І це спеціалістика. А звідки воду беруть? Для того, щоб охолоджувати. То я, в мене от бумага, академік підписав. Сток річки 145-147 кубів в добу. А йде сюди на атомну 70. На два реактора, порахуйте скільки. І тому, коли 400 там, а 200 тут, 200, то ще ж у 200 поставити. В людей води нема вже зараз в криницях. Бо в нас, коли ми займалися цією, Вікторе, коли ми займалися цією проблемою, нам сказали, що якщо будуть будувати третій, четвертий, а потім ще й п'ятий, шостий, бо були розмови і про п'ятий, шостий, сказали, що будуть каскад робити з Дністра, щоб воду додати, щоб охолоджувати потім ті додаткові реактори. Хлопці, я не атомщик. І я не мер міста Славути. Я людина, яка живе на Хмельниччині. І я не розумію одного. Як не можна боятися машини, коли твій внук в другому класі переходить дорогу, яка не розмічена, в будь-який момент може загинути. Впаси Боже нас, щоб на Хмельницькій атомній станції не Чорнобиль скоївся, а скоїлася менша біда. Але ми тоді не будемо знати, де жити. Та взагалі, щоб бо сьогодні до нас переїхали. З вами, як з до нас переїхали. Та це не політика. Це якраз природоохорона. Да, секундочку. Це природоохорона. Суть, давайте. І от 91-й рік. І в газеті, от в мене стоїть печатка, да? Коли ми їздили з Карачуном, з Віктором, на жаль, сьогодні не прийшов, і спокійним Яремчуком, депутатом міської ради, до Шабанова, то нас привели в Міністерство енергетики, і вони нам сказали, ми будемо підтримувати те, що ви сказали, має бути незалежна експертиза, мають бути людям в Хмельницькій області, не на 100-кілометрову, не на 30-кілометрову зону, а всій Хмельницькій області питання розглядати, пільг, яких пільг? Пільг на один але сьогодні Павлівко, пільг на пенсію. Будь ласка, Павлівко. Давайте відповісти іншим. Дивіться, в чому різниця, да? Стільки води. Доповідаю. Дебіт води, значить, Горені 33 куби в секунду, в місяць проходить 33 мільйони куби. Запас водойома 119 мільйонів кубів. Це трьохрічний дебіт води Горені. Це для цифри, це для того, щоб не було популізму. Ви задали питання, чому така ситуація, скажу свою думку. Розумієте, на фоні приватного сектора теплоенергетики на фоні дуже цікавого фінансового інтересу залучення інвестицій, це сонячні батареї і так далі, дуже просто сьогодні повернути ці кошти. І от дивіться, в чому ситуація. Атомна енергетика – це є сталий розвиток держави. Це повинні бути фахівці. Це не одного дня стратегія розвитку. Хто сьогодні зацікавлений з політиків, якщо він прийшов, рік працює? Розумієте? Чому сьогодні Білорусія будує атомні блоки? Білорусія – держава, яка в 4 рази менше потужності, але будує 2 дуже потужних енергоблоки. Перше – давайте візьмемо ціну політику. Сьогодні атомна станція, тариф затверджений 46,6 копійки, да? На 8,6% зменшили з 1 січня. Теплова енергетика має скільки? Донецьенерго 2,05, Дніпроенерго гривню 95. В 4,5 рази дорожче сьогодні відпускає теплова енергетика, чим атомна енергетика. Тому це інтерес, це зацікавленість. І сьогодні, на превеликий жаль, бізнес-інтереси, вони знищують стратегію розвитку держави. Я зараз кажу, як простий мешканець Хмельницького, я не розумію те, що ви сказали, саме в тому, що зменшили комусь там на 2% чи на скільки. Доповідаю ще раз. Промислове підприємство. Атомна, що таке ринок? Я яку розумію. Ми сьогодні платимо ціну? 2,42. Але ви знаєте, прем'єр-міністр заявив, скільки, місяць назад, і був на атомній станції, що ціна для підприємств на електроенергію не буде підвищатись, так? З 1 лютого повисив на 2 копійки. З початку року було 2,36, стало 2,44. Розумієте, це слова. Але я доповідаю, що таке ринок. Атомна енергетика продає в ринок 46 копійок, теплову енергію продають 2 гривні за кіловат. І від того формується ціна. 5 раз дешевше сьогодні ринок на електроенергію відпускає атомна станція. І якби ми говорили про ринок електроенергії, то підприємство прийшло би до них і сказало, якщо ми будемо говорити зараз про ринок, ми не хочемо питання. Я ще на запитання до пана Олега. Скажіть, ми говоримо про перший, про другий, про протести.
Яка доля на сьогодні чітко є усвідомлення 3-4 блоків? Розірвали з Росією, що далі? Дивіться, в нас є просто напрацювання з заводом «Шкода», його атомне відділення в Чехії. Але конкретних договорів у нас на сьогодні, на жаль, немає. Просто дивіться, хочу звернути вашу увагу. Через 2 роки закінчиться проектний термін експлуатації першого блоку. Ми плануємо його продовжити там. Ну, я думаю, що на 10 років нам продовжать. Це яким чином це відбувається? Дивіться, я зараз розкажу. Ми плануємо продовжити проектний термін експлуатації поки на 10 років. Да? Щоб добудувати третій блок, це теж потрібно не менше 10 років. Тобто, поки ми виведемо перший блок з експлуатації, нам потрібно, щоб були додаткові генеруючі потужності. Я вже не розкажу, що ми там розширяємося. Що стосується на рахунок води, ну, хочу сказати так, що да, ми воду закачуємо з річки Горинь в наше водосховище. На жаль, ви бачите, маловодні роки, немає паводків весняних, але в нас є обмеження. Якщо санітарний сток річки Горинь менше 6 кубів, ми з неї воду в водосховище не закачуємо. Далі, яким чином вони впливаються рівень води в водосховищі і закачування згори з річки Горинь водосховище на криниці, я цього не розумію. Причому тут криниці до нашого водосховища абсолютно ніякого відношення немає. Є там підземні води, вони мають свої депресійні криві і всяке таке інше. Мірованова Наталя, завідувач кафедри екології і голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги. Ну, вже в процесі нашої розмови в мене є 2 репліки. Значить, перше, це те, що абсолютно безпечні атомні електростанції. Якби таке було, то згідно екологічного законодавства атомні електростанції не були би приурочені до підприємств першого класу небезпеки. Тому я думаю, тут навіть нема про що говорити. По-друге, стосовно того, приклади наводилися, коли людина брала участь в протестних акціях, а потім працювала. Я хочу навести приклад всесвітньо відомого професора Яблокова, який починав як атомщик, а потім повністю змінив свій погляд. І останні роки він свого життя присвятив тому, щоб, скажімо так, зняти оцю пелену від очей стосовно абсолютної безпеки і взагалі можливості людства контролювати все і вся. Ми маємо бути постійно на чеку. Тому я думаю, що навіть отакий підхід, що все нормально, все спокійно, це неправильно, тому що об'єкт підвищеної небезпеки. І, до речі, цю людину, хто користується інтернетом, бачили, він виходив на одиночні протестні пікети. Це, я ж кажу, доктор біологічних наук і світовим ім'ям. Він не політик, Женя? Він не політик, він науковець, і тому я йому дуже довіряю. Стосовно того, пане ведучий починав з того, чи доречно, і чи корисно, і чи безпечно, то я би хотіла звернути увагу на 2 моменти. Перше, наша область брендується на сьогодні як «Зелене серце України». Тому на довгі роки, а я так думаю, що, і фахівці це підтверджують, розвиток атомної енергетики, якщо ми закручуємо цей вузол, третій, четвертий енергоблок, поводження з ядерними відходами, і все-все, це дійсно дуже такий великий вузол, то ми себе, наше суспільство, наших нащадків вже ставимо в цій парадигмі заложниками атомної енергетики. Ми на неї зараз дивимося, багато хто. Можливо, я буду говорити зараз такими речами простими, як на священну корову. Вона дає нам молоко. Але коли вона взбрикне, на жаль, ми якось впливаємо на неї, 100%, знову ж таки, ніхто не може гарантувати. І події, на жаль, в Чорнобилі, на Фукусімі це показують. Тому що те, що говорили, чому так сталося на Фукусімі, тому що вони у свій час там треба було розбити, якісь 2 канати скрутити, фахівці, але ж вони дуже дисципліновані, вони цього не зробили, принаймні так нам пояснювали. З іншого боку, на Чорнобилі можна було зробити, скрутити, тобто можна це було зробити, на жаль, цього не зробили. Зрозуміло, що з таких позицій, напевно, навряд чи можна розглядати нашу область як область із органічним землеробством, тому що органічне землеробство, яке на сьогодні могло би приносити великі статки сільськогосподарським виробникам, воно буде не на тому рівні. Туризм так само, який ми теж ставимо як пріоритетний розвиток. Тобто у нас виходить так, атомна енергетика – це добре.
Але коли розглядаєте стратегія розвитку області, чомусь стратегічними визначаються ті галузі, які ну не дуже є гарними сусідями із атомною енергетикою. По-друге, дешевизна. Я думаю, що якщо включити в собі вартість електроенергії, яка виробляється на атомних електростанціях, ті затрати, які понесла держава, в результаті от, ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС, в результаті ну, у тих подій, що відбулися, значить, якщо порахувати той саркофаг новий або контейнмент, на який скидалася Європа і інші розвинені країни, то в сумі це не буде так вже і дешево. Тобто, якщо б закладалися ризики і подолання тих можливих негативних наслідків, то, напевно, ця енергетика вже і не така дешева. Тим більше, що на сьогодні стоїть питання перед людством, як переробляти відходи. Їх зараз якось переробляють, але остаточної переробки до безпечного стану, ну, наскільки я знаю, її немає. Ну, ось такі от основні моменти, на які хотілося б звернути увагу. І, ну, напевно, ми маємо дивитися на розвиток атомної енергетики, знаєте, не як на річ в собі, а трошки розширити рамки сприйняття, дивитися на розвиток суспільства взагалі, що ми хочемо, чого ми прагнемо. І я думаю, що якщо величезні кошти плануються витрачатися, то, можливо, їх можна спрямувати і на альтернативні джерела енергії. Якщо можна, тут трішечки інформації досить такої офіційної. Країни, де нині будуються атомні електростанції, Білорусь, Об'єднані Арабські Емірати, контракти підписані на будівництво АЕС, Литва, Туреччина, Бангладеш, В'єтнам. Розроблені плани, формується нормативна база Польща, Йорданія, Єгипет. Плани на фінальній стадії – Таїланд, Індонезія, Казахстан, Саудівська Аравія, Чилі. І в розробці – Ізраїль, Нігерія, Кенія, Лаос, Малайзія, Марокко. І ще півтора десятка країн, де Китай, обговорюється Франція, це. Китай, Франція, ще 50 блоків. Це не для того, щоб захистити атомну енергетику. Абсолютно ні. Це просто інформація, яку ми… Пане Андрій, можна я запитаю, а чого ви не називаєте Велику Британію, Австрію? Я кажу, чого ви не називаєте в розвитку? Я ж кажу, я не бо захищаю. МАГАТЕ, така організація, яка брехала, бреше і буде брехати. Ні, так він не про те, що, я кажу, сьогодні я би таке гасло висунув би. Мирний атом Гройсману у хату. Тому що в Ізраїлі, хай він там будує третій, четвертий блок, там люди готові вже вон, в плані собі. І зробить там собі. Но я кажу, люди, от треба подумати ще й про те, в нас не, ну, має закритися вже через рік, але ще на 10 продовжить. Тобто він так хорошо працювати буде, що ще може 10 років, да, може 20, може 30 потім зірватися. Скажіть, будь ласка, є технології? От я до фахівців. Я не фахівець. От пан Василь фахівець, от ще один фахівець, вони атомщики, вони розбираються. Скажіть, тільки відверто і чесно, чи є в світі технології по консервації повній і знищення закритих атомних блоків, реакторів? Зелена лужайка називається, зелений. Так називаємо... під корпус забирають і все, і стоїть, і ніхто не знає, що з ним робити. У нас багато такого є на сьогодні, багато сіл, де мінеральні добрива лежачі з радянських часів. Давайте все-таки зважимо, що ж нам для держави, яка не хоче бути там на десь там на очибі цивілізації, що для нас важливо і що для нас не важливо. Якщо для нас важливо розвивати промисловість і робити додавану вартість, і ми хочемо бути розвинутою індустріальною державою, а ми, я впевнений, що ми хочемо, не тільки сільськогосподарський, тому що на сільському господарстві, я розумію, що у світі зараз багато голодних, що народне населення збільшується, потрібно багато більше харчів для людей і так далі. Але ж потрібно бути цивілізованою державою, високорозвинутою, з новими технологіями. Да, вони будуть енергозберігаючими. Ну, повірте, коли це все закрутиться, електроенергії не вистачить. Це, по-моєму, всім зрозуміло. Да, є ризики. Ну, дивіться, по зеленій лужайці були зроблені зелені лужайки на німецькі атомні станції. Да, щось залишилось таке, яке потім потрібно переробити. Що це таке? Будь ласка, ви от що таке зелена лужайка? Це розібрали атомну станцію і там її немає. Травичку станції. Посіяли травичку. Ну, було відпрацьоване ядерне пальне, були радіоактивні відходи, які кудись вивезли.
які з часом потрібно буде переробити, захоронити і потрібно так далі. Ну там, де була атомна станція, там в Німеччині є зелена лужайка. Це перше. Далі дивіться. Друге, що ми ж весь час переглядаємо безпеку нашого блоку. Раз в 10 років ми конкретно переглядаємо всі моменти, а зараз, на даному етапі, ми вже фактично 16 років реалізуємо заходи по підвищенню безпеки. Раніше вона називалася комплексні заходи Кабінету міністрів, сьогодні вона називається комплексна зведена програма підвищення безпеки. Там приблизно 148 серйозних заходів, які мають бути реалізовані. Крім того, в нас ще є 23-26 заходів, які ми маємо реалізувати після аналізу аварії на Фукусімській станції. І ми сьогодні цією проблематикою займаємося. Ми кожен рік підвищуємо безпеку наших блоків. І це роблять всі площадки на всіх 15 блоках. Ну, таке, може, риторичне запитання. Так, в 5 разів вона дешевша, електроенергія. Так? Але, знову ж таки, чи враховано в собівартість електроенергії демонтаж? І демонтажу того виробленого свого ресурсу блока, да, ну, на рівні зеленої лужайки. Хто порахував? Є такі це? І чи в принципі це можливо? Це питання висяче. Друге, зачепив дуже цікаву тему мер Славути. Я один із тих голодаючих, що 18 суток відсидів на голодовці, да, і я горжусь тим, що я спинив той другий блок. Я в тому числі. А знаєте чому? От той блок був вже готовий, вже проведені на імітаторі були ці, ну, випробування. Він готовий був до запуску. Після того, як спинили його, його так розкрали, що потім тільки його змогли в 99-му році. В 99-му році тільки його запустили. Він був розікраний. Його запустили в 2004-му, а не в 99-му. Ну, чи в 2004-му. Чому такий час? Він готовий був до запуску. От. Я там не був, і Лев там не був. Ти, Лев, там був, так? Да? Був, звісно. Ні, ну я залазив в другий блок, саме я це залазив. Пане Віктор, це раз. Давайте це два. Знову ж таки, вибухнув Чорнобиль. Під час будування тої станції, от, всі навколишні села були побудовані з залізобетону, самого такого. І нам тоді розказували, що це все безпечно, що партія й далі ці плани проводить. Що нам треба було стояти і дивитися, щоб на нас ще одні експерименти, да, оці робили. Це друге. На сьогодні є ситуація. Є перший, другий блок, які працюють. Один блок буде завершити термін експлуатації, буде думати, як продовжити. Третій, четвертий, поки не будується, фактично не планується будуватися, поки тому що ми зараз говоримо, як далі рухатися. Ми не зупинимо атомну енергетику сьогодні. Тоді це два питання. Відповідальність атомщиків за безпеку і відповідальність суспільства, щоб вони не допустили ніяких неправильних речей. Власне, то питання, що нам сидіти і знову ж таки, і чекати, що воно знову щось там трапиться, так? Чи може все-таки, от власне, оце питання, Так це власне питання контролю громадськості. Абсолютно. Контролю громадськості. Третій, четвертий блок доцільність. Знову ж таки, я не буду полемізувати. Ну, не вивчав я цю. Забули. Третій, четвертий блок забули поки. Але найосновніша в нас і тоді вимога була, ну, і зараз вимога. От. Контроль громадськості за цим самим. Окей, пане Олеже, як відбувається контроль громадськості? Давайте відкинемо ГАТЕ, якщо це є можливість. Ну, по-перше, що ми провели слухання по третьому, четвертому блоку. По-друге, що я хочу сказати, що в нас ми відкриті для... Приїздіть, будь ласка, подивіться. Послухайте. Яким чином громадська організація, громадська рада якась є там, от, і хоче приїхати подивитися. Да, це можливо, приїжджать. Яким ми чином з радістю зустрінемо, розкажемо, покажемо. Дозвольте, це було в очі. Краще раз побачити, ніж 10 раз почути. Розумієте, от, ну, сам по собі абсурд. Громадськість контролює роботу енергоустановки. Ну, громадськість, ну, безпеку. Знаєте, для безпеки. Що сьогодні таке безпека? Радіоактивний фон. Оце є перший показник сьогодні роботи блоки. У нас стоїть 28 установок вдоль всіх атомної станції. Кожний прибор, ви можете сьогодні проаналізувати, що було 30 років, який радіоактивний фон був не тішені в Славуті, і сьогодні. Оце є показник. Якщо в Кам'янець-Подільський у вас радіоактивний фон один, він сьогодні другий, будь ласка. Я доповідаю, 30 років назад радіоактивний фон був там 0,11 мірзібрид, сьогодні він такий самий існує. Це перше. Друге, доступ, обмежень немає. Я думаю, що всі, хто сьогодні бажає, і атомщики, і депутати, і всі мають можливість приїхати, вам проведуть, покажуть і так далі. Ну, є самий головний показник. Ви що думаєте, люди, які там працюють, вони що, дурачки?
Вони що, просто сім'я живе, і він живе, ризикує здоров'ям, він що, не розуміє? Не можна так говорити. І саме головне, я хотів би все ж таки сказати щодо контролю роботи, от то, що сказав Олег Васильович, дійсно, не стройте ілюзій, ніхто не буде будувати ні третій, ні четвертий блок. І я сумніваюся, що будуть продовжувати перший блок. Чому? Тому що не зацікавлені сьогодні, це дуже погано. У нас в державі є одна проблема – будувати блоки ніхто не буде. Доповідаю. Ми маємо сьогодні закон, де передбачено, що 1% атомні блоки проплачують зони спостереження. Закон, 12 стаття, закон про ядерну безпеку, ядерну енергетику, радіоактивну безпеку. В 2014-2012 році, в 2013-2012 платили, з 2014 року ні одної копійки за 2014-й громада не отримала. В 2015-2016 році 30% тільки від тієї суми. Це про що говорить? Це говорить про те, що уряд сьогодні спеціально робить, щоб налаштувати ще громаду проти енергетики, і щоб взагалі і думка громадська була негативна. Тому що ми дійсно проводили громадські слухання до будови до 3-4 блоку, але... Немає сьогодні спеціалістів, немає політичної волі і немає коштів. Ніхто сьогодні не дасть Україну кошти під якісь аморфні блоки і так далі. Тому не буде добудови. Нам треба думати, як виходить на альтернативу, нам треба думати, як далі забезпечити функціонування цих установ і зберегти те, що є. Так, це важливо. Тому що той потенціал, який має Україна, нема в світі ніде, а його треба зберегти. Ви знаєте, не можна говорити, що сьогодні в нас все добре. Тому що треба тоді збирати ось цю громадськість, як ви кажете, разом з вами, поїхати на Чорнобильську і там поміряти такий фон. І там сказати, будемо ми жити чи ні. Можна в Нагасакі і Харасіму поїхати. Тому, коли я купив гвинтівку і сам в сейфі її не тримаю, рано чи пізно мій внук залізе і вистрілить. І дай Бог, якщо він нікуди не попаде, в чоловіка або в собаку, або в кого щось живе. Тому я кажу, саме страшне в атомній енергетиці – це те, що якщо завтра вона зробить те саме, що на Чорнобилі, то ми не будемо знати, де знайти собі місце на Україні. А то, що зроблено, я потім віддам, і ви подивитеся. От 6 блоків. Ви знаєте, скільки в рік, 6 сьогодні, то, що нам обіцяли 49-го року по 77-й, коли будували гідроелектростанції, казали, це забезпечить нам, ми будемо там заводи будувати і все. Сьогодні 5 мільярдів мегаватт дає в рік. Мізер дає. Мізер, 1 мільйонник, 1 реактор. А тут, і тепер вони нікому не потрібні. Позатоплювали воду, позатоплювали. І сьогодні ми не знаємо, якщо завтра в Київській плотина прорве, пів України буде затоплено. І затопить Запорізьку атомну станцію, щоб ви знали. Це людський фактор, будь-яка. А скажіть, кнопку нажали на Хіросіму, це що? Природні катаклізми, так само будь-яка аварія, або штучно зроблено, нема мирного або ступості зроблено. Тому самий блок, він безпечний. А от експлуатаційні питання і невтручання політиків, да, оце треба, від цього треба політики остерегти. Політики ж не тисли на кнопку, не тисли. Не лізли політики туди, все буде нормально. Я перепрошую, вони кажуть, не нажимай. Сьогодні вони знищують Україну. Я перепрошую, це все означає, як той стародавній вислів, мементо море, да, пам'ятайте про смерть. Тобто сіли і чекаємо, не знаємо якого дня, якої години, і нічого не робимо, бо все рівно щось станеться. Будь ласка. Благодійна організація Сергій Мороз. Дивіться, при збільшенні, при маневруванні було збільшення, зменшення поточної сили. Чому не було обговорення, чому Атоменерго казав, що громадського обговорення не потребує? Так же само зараз буде здаватись в концесію атомна станція. Також не буде обговорення громадського. Тобто закликаємо, ви говорите, ви готові до співпраці? Нема питань. Всі, які б не робили дії, концесія, добудова, зупинка, все має бути через громадське обговорення. Тому що ви, як говориться, керівництво всього атомної станції, це, ну, будемо казати, ну, не українці, розумієте? А завтра, не дай Бог, щось таке станеться людям, які тут будуть жити, дітям,
тут залишатися, розумієте? І звідси корні наші, і тут наші сім'ї, діти, і надіюся, що ми тут і помремо. Дозвольте, я з вами... Для чого ці персоналі? Ні, я з вами повністю погоджений, тому що саме, от то, що ви говорите про експерименти, правильно. І то, що сьогодні хочуть законно вилучити, значить, громадське обговорення, це теж ми вас підтримуємо. Але є сьогодні міжнародна конвенція, є сьогодні ще міжнародні вимоги, і там передбачені, ми будемо настаювати, але я не знаю, чи буде сьогодні позитивна думка людей. Більшість цього, що її не буде позитивною. І використати те громадське слухання, яке було, неможливо буде. І тому дуже важко прийдеться переконувати людей. Я не буду переконувати людей, що це потрібно. Я говорю вам свою думку, людина, яка народилась в Нетішині, людина, яка сім'я живе там, і я живу і працюю сьогодні за 5 кілометрів. Я говорю свою думку, що я, це для мене не трагедія. Я сьогодні не боюся енергетики, я за. Але громада сьогодні налаштована негативно. Якраз показник того. І крім того, ну, виступив прем'єр-міністр, сказав, ми будемо будувати, але будемо продавати електроенергію за кордон. Да? Ну, на мене це не тільки популізм, а приниження. Тому що ми сьогодні не знаємо, як змайнати, як сьогодні робити нормальну ціну. Ми маємо показники. Європа платить сьогодні скільки за кіловат електроенергії? 5 центів. Ми скільки платимо? 10 в Україні. Ми сьогодні в два рази більше платимо за електроенергію, чим за кордоном. І при тому ми хочемо продавати за кордон. Буде тут блок, тут ризикувати, тут наслідки. Люди нічого не мають, а ми будемо продавати. Ви розумієте, тут уже навіть в цій філософії закладений підтекст, який людей заставляє думати. Це вже тому, політика, як сказав тому, пан Левко. І тому я з вами повністю погоджуюся, що при такому підході, при такому формуванні стратегії, громада просто-напросто скаже, вибачте, будуйте в Польщі і продавайте нам електроенергію. А при тих всіх негативах і так далі, це нереально. Тому я не розділяю думки уряду. Доброго дня, шановні пані та панове, Євген Порознюк, голова ГО «Україна. Рідний край». Був би я мером, чи директором атомної, чи чиновником від енергоатома, чи високопосадовцем, там, одним з перших осіб країни, звісно, я руками, ногами, вибачте, вже за таке, був би за добудову ядерних блоків, чим більше, тим краще. Чому хотіли попередники побудувати блоки? Тому що там списуєш, кажеш одну суму, а списуєш з бюджету там другу. Половину забираєш, не образно кажу, я так кажу, як в нас склалося. Це відкати, це корупційна складова і так далі. Я не про атомну енергетику, взагалі, що робиться нас в країні. На жаль, потрібно спочатку навести поради в країні. Відповідь мене чітка. Для чого нам енергоблоки? У нас виробництво зараз в Німеччині, в Європі, в Китаї, в Штатах і так далі. У нас, чому він не каже, що у нас профіцит електроенергії? У нас її нема нікуди дівати. Було б логічно, можна на експорті віддати, так у нас немає навіть інфраструктури, щоб її туди доставляти. У нас нема навіть з Нетішинської до Хмельницької прямої лінії, що не помиляюся. Просто потрібно спочатку навести пораду в країні. Візьмемо таку країну, як Японія, наскільки люди відповідальні, і також, бачите, ніхто не може передбачити. Да, можна там жити, може б я там жив із сім'єю, все, і в Чорнобилі жили з сім'ями, ну до аварії. А потім після аварії, скільки там лічильників не ставив, що вони показують. Не знаю, поки не буде порядку в Україні, я вважаю, що недоцільно добудовувати блоки. Дякую. Поки не говорять, що добудовувати, насправді... Але все одно питання з третім, четвертим, воно не вирішено, крапку не поставлено. В планах є. В планах добудова є цих блоків. Тільки грошей немає, це вже інше питання. Роман Бочинський, місто Славута, громадська організація «Рідна Славутчина». Ми, проживаючи в зоні, як кажуть, ризику, в зоні спостереження, 30-кілометровій зони спостереження Хмельницької атомної станції, столкнулися з таким питанням, що вже 2 роки чи 3 роки назад було обговорення щодо будови 3-го, 4-го енергоблоку. Більшість людей тоді дала позитивну оцінку. Тобто вони погодилися, що це буде розширення підприємства, нові робочі місця, можливо, якісь будуть вкладення в економічний розвиток нашого регіону. Але вже ми бачимо, що 2-3 роки Славутська міська рада судиться з Кабінетом міністрів тільки через те, що в зону ризику проживання людей в 30-кілометровій зоні не виділяються кошти. Міненергоатом своєчасно, кожен квартал в бюджет держави перечисляє кошти. Але ці кошти не доходять до тих людей, які проживають у цій зоні. Ми людей інформуємо, розказуємо їм. І стає питання, ну як так?
Міненергоатом 1% від реалізації своєї продукції перечисляє в Кабінет міністрів. Кабінет міністрів згідно своїх зобов'язань по бюджету держави зобов'язаний перерахувати кошти. Кошти ці не доходять. Тепер люди думають, якщо обманюють на цьому рівні, не доходять кошти, то стає питання, ну навіщо нам мати, як кажуть у народі, монстра у себе на городі і з нього не мати ніякого ризику. Як не ризику, а зиску. І ще таке питання. Якщо ми живемо в зоні 30-кілометровій зоні спостереження, я думаю, що електроенергія для нас повинна бути на рівень нижче. У нас є проблеми з нічним вуличним освітленням. Ціну знову підняли. У нас така ціна, як у всій Україні, що на електроенергію. Ну і знову, я думаю, що якщо наша зона проживання, 30-кілометрова зона, повинні бути якісь етапи економічного розвитку, щоб туди могли прийти спонсори, розвивати цей регіон, ну щоб мати з цього якийсь зиск, а то немає. То в мене таке побажання, що процес розвитку не можна остановити. Хочемо ми того чи не хочемо, а все одно ми будемо будувати атомні електростанції, тим більше, що у нас вітряки, є... Вітряки, сонячну енергетику. І в тому розвивати. Числі вітряки і сонячну енергетику. Так, і забудемо за атомні. Так, як забули за гідроелектростанції. Юрій Резніков, Хмельниччина. Шановні колеги, в принципі, я є тою людиною, яка пройшла трансформацію від дуже великої любові до атомної енергетики, потім до нелюбові до атомної енергетики, а потім останніми днями, значить, чи роками, коли агресія російська почалася, вже спроба аналітичної, вигодно-невигодно, от як мер міста Славути, пан Сидор, теж такими стає платформою, заявляє. І що я хочу сказати? Значить, любов до ядерної енергетики була продиктована тодішньою системою пропаганди, яку ми сьогодні бачимо в Росії. Це радянська пропаганда зводилась до того, от наша атомна станція буде постачати електроенергію страни СЕВ, як там українською, от, економічної держави, Ради економічної взаємодопомоги, і ми от кранік перекриємо. І в тому числі електроенергії, і вони приповзуть. Тобто ми гордилися, це що саме, ми такі важливі. Саме, що зразу для Європи на сьогодні. Да, ми такі були поважні, важливі, і все. І ця радість була дійсно до Чорнобильської аварії. Я брав участь в ліквідації Чорнобильської аварії, і я ще тоді гордився. Ну, сталося таке. Літав вертольотом, відбирав проби і бачив навіть з технічного ставка, відбирав проби на радіоактивний аналіз і бачив той блок розрушений, все. Але протверезіння сталося. Тоді ми почали дивитися, що ж насправді є, наскільки вона безпечна, наскільки вона залежить від автоматики або від людського фактора. Тоді Горбачов про людський фактор, чоловічий фактор говорив. І потім дуже багато інформації я почерпнув, я брав участь в тому. Олександр, давайте на сьогодні ваш тверез, ви сказали, такий аналітичний погляд. В чому так от я хочу сказати, що Лев Васильович нагадував про Австрію. Я був на засіданні в австрійському парламенті, коли обговорювали будівництво другого енергоблока і четвертого рівенського. І там дуже багато фактів виникло не на користь атомної енергетики. Сьогодні мова йде про те, да, ми не маємо вугілля, не маємо там ля-ля-ля, треба нам будувати нові атомні станції. У мене є дещо скептичний погляд на то, чому особистий. Я сьогодні не бачу тарифної політики держави. Якщо вигодно відірватися від газу російського, так, я, обиватель, готовий сьогодні прийти на електроенергію вдома, от, на опалення, підігрів води. Ну, для цього повинна бути розумна тарифна політика. Прийде в обленерго, вони зразу тільки за тих умови накрутять, і далі. Як? На жаль, це вже наша частина доповнення, да, коротенько. Дивіться, от ми зовсім недавно маємо сьогодні інформацію, що зовсім недавно, рік назад, в 5 разів підняли сьогодні тарифи на нічне освітлення, за те, що ви говорили. Ми проводили нараду на Екоенергоатом. Вони говорять сьогодні, атомні станції, ми готові сьогодні для України в нічний час з 11 до ранку безкоштовно давати електроенергію на зовнішнє освітлення. Атомна енергетика, для того, щоб не було оцих маневрів, про які були, тому що для них це дуже накладно, і правильно, це осторога, тому що це може повторитись. Тому, коли на Екоенергоатом говорить, ми для України готові забезпечити безкоштовне нічне освітлення,
А на Екенергоатом і Кабінет міністрів говорить, ні, нам цього не треба. Розумієте, от тут закладена складова, про які наслідки ми можемо говорити. Бо безкоштовно, то не гроші. Ні, за одну гривню, за одну, але ви їм... сказали, що на Екенергоатом їм... хоче безкоштовно. Ні, на Екенергоатом говорив, що атомна станція, ну за копійку. Так, а не хоче хто, Кабмін чи хто? Не? На Екенергокабмін, на Екенергоатом особі там... представників Кабміна, вони відмовились. За копійку, да? Не за 4,45, сьогодні в піковий час платимо 4,45, а в ночний час 2,45, 2,44. А що, нічне освітлення, це що? Економіка? Це безпека України. І тому, розумієте, отам закладена, основа, от то, що говорить, тарифні системи, яка знівелірує це. З одної сторони, інтереси двох чоловіків, а з іншої сторони, знищити то, що є. І то, що ви говорили, я повністю підтримую приватизацію, про яку була розмова. Давайте, ніхто не мішає. Хочете приватизовувати, беріть площадки, будуйте третій, четвертий блок і покажіть, а не сьогодні проводить пане процедуру, що сьогодні ми вже створюємо. Знаєте, на осу. Чому проблем? Існує 30-кілометрова зона? Там же прекрасні показники радіоактивні. За що вам платити? Це нам за ризик треба платити, це, що так, ми живемо за 70 кілометрів від атомної станції товариство, і маємо ризикувати. А ви там живете, ну і живіть. Час нашої програми вичерпано, але на завершення хочеться зацитувати слова письменника Сергія Мирного, це ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС, який сказав, що 21 століття буде століттям тверезого використання ядерної енергетики. Не буде ані великого розквіту, ані занепаду. Ми, власне кажучи, про що? Говоримо про те, що ми повинні дивитися, розуміти, контролювати, вимагати так, цього контролю і бути завжди в центрі уваги. Андрій, а де позитив? Ми завершимо позитив. Передачу на позитив. Позитив. Ну, це ми є, ми про це говоримо. Завершимо на позитив. Все буде добре. Дякую усім. Андрій Мацейко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. До побачення.